25 вересня цього року відомому мистецтвознавцю, археологу, громадсько-політичному діячу Ігорю Гереті мало б виповнитися 75 років. 5 червня 2002-го серце Ігоря Петровича перестало битися. Наше місто втратило не просто мудру і талановиту людину, воно втратило частинку себе, так кажуть всі, хто знав Ігоря Герету. Окрім того, що він був громадсько-політичним діячем і провадив активну громадсько-політичну діяльність, він ще був фахівцем своєї справи. Зокрема, він був відомим в широких колах археологом, а також музейним працівником. Отже, і Ігор Петрович Герета довший час працював старшим науковим співробітником Тернопільського обласного краєзнавчого музею. Ігор Герета був співавтором експозиції у багатьох музеях Тернопільщини. Він один із фундаторів та автор експозиції музеїв Соломії Крушельницької, Володимира Гнатюка, Тернопільського художнього музею. У Тернополі заплановано чимало заходів, присвячених діяльності великого тернополянина. В кінці вересня, бо ця річниця припадає на 25 вересня 2013 року, буде так само. В основному на базі Тернопільського обласного краєзнавчого музею будуть відбуватися і конференції, і зберуться археологи, науковці, громадсько-політичні діячі, щоб вшанувати пам'ять Ігоря Петровича Герети. У краєзнавчих музеях та бібліотеках Тернопільщини організують фотодокументальні та книжкові виставки, присвячені Ігорю Гереті.